Зранку було оголошено про замінування адмінбудівлі нашої. Тому, ви бачите, ми не можемо туди потрапити, не мер міста не може потрапити, не ті, хто тут працюють. Тому спілкуємося на вулиці. Ну, зато у нас багато часу для спілкування. Зараз ми те, що можемо зробити, ми намагаємось. Зараз буде організований масовий забір крові, бо ми розуміємо, для Києва її потрібно дуже багато. Поки що не знаємо, яким чином ми її будемо передавати, бо там спеціальні умови перевезення, але зараз організуємо, да, вона буде перероблена на плазму. Окрім крові, ми мусимо забрати Ігоря Сердюка, якого вчора було вбито в Мар'їнському парку пострілом у вісок. Це наш кременчужан, він загинув. В нього залишилась мала дитина. Потрібно це теж організувати. Сподіваємося, що не буде нових жертв ні серед мешканців міста Кременчука, ні серед мешканців України, ні з якого боку. Ми за мирне вирішення.